Raz. Dva. Tri. Čtyři. Пять. Багато. Рома, пробуй, я казав, ще дужками такого випускати. Вісім. Дев'ять. Десять. Дякую. Один. Вона теж випадає руки, як вони випускають. Напружені. Тринадцять. 15. 16. Рома, несеш гирю, пускай складені руки до неї. 17. 18. Одна хвилина. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. Навіть громко став інтерес. 27. 28. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 2,5. 2,5. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 3 хвилини. 46. 48. 49. 50. А так. Все нервно. Все, бери, з'їдайте. Не страшно. Мурашки самі гірші. 50, бери, бери, бери там. 53. 54. 55. 56. Мало того. 57. Ні, ну для мене мало, то 130. 58. Ну тоді дуже мало. Ну що по-вашому, я дуже просто постою. 59. 60. 4 хвилини. Ще хвилини. 61. 62. Дай ти саме ціни, і зараз ми... 63. 64. 65. 69-30 секунд. 70. 20 секунд. 61. 52. 73. 10. 74. 75. Три хвилини. Секунди. 2.